перемога близька нашим спортсменам. А вони вже готуються виконати наступний танець латиноамериканської програми, і звісно, це буде «Румба». Давайте подаримо
69 представників категорії молодь опер село, а також пару за номером 197 представників категорії юніори 2 це клас. Тож, будь ласка, будьте уважними. Дві пари категорії юніори 2D вже на паркеті, і я бажаю запросити.